Шановні громадяни України, шановні колеги, хочу поінформувати вас про інцидент, який стався сьогодні у Верховній Раді після закінчення вранішнього засідання. Коли я вийшов із цього зали парламенту, до мене підійшла молода, красива, розумна дівчина, до колишній боєць батальйону «Айдар» Юлія Толопа, звинуватила мене в тому, що я їй не надав українське громадянство, як обіцяв, а вона є громадянкою Росії. І на знак протесту проти того, що я не надав їй громадянство, вилила на мене стакан соку томатного. Я щиро дякую Юлі, що вилила томатний сік, а не кислоту сірчану. Але хотів би з цього приводу зробити наступну заяву. Із Юлією Толопою, громадянкою Росії, патріоткою, яка зі зброєю в руках захищає українську державу від російської агресії, я познайомився 29 серпня 2014 року у Щасті, на передовій. Я, коли дізнався її історію, я їй запропонував написати заяву на ім'я президента про надання українського громадянства. І про це поінформував у Фейсбуці, що звернусь до президента Порошенка цій патріотці надати громадянство. Що їй зробив? Тоді ж одразу я знайшов копію листа, я направив президенту клопотання про надання Юлії Толопі українського громадянства. Крім того, публічно у цій залі з трибуни парламенту 2 грудня 2014 року я звернувся до президента Порошенка з проханням надати Юлії Толопі українське громадянство і іншим патріотам, які захищають нашу рідну країну із зброєю в руках. Оскільки президент надає українське громадянство то олігарху Новинському, то своєму бізнес-партнеру олігарху Григоришину, наші депутати разом із депутатами з інших фракцій виступили ініціаторами законопроекту про спрощений порядок набуття українського громадянства іноземцями, які служать в Збройних силах України. Цей закон набув чинності у 2015 році. Тут депутати від Радикальної партії – співавтори цього закону. Всі ці документи я демонструю шановній Юлі Толопі і всім іншим патріотам для того, щоб вони побачили. Все, що від нас залежить, ми робили для того, щоб вони набули українського громадянства. Цю дівчину, яка заслуговує тільки на повагу, цинічно використали у своїх брудних провокаціях політики. Перепуску Юлії Толопі замовив Сергій Мельничук. Це тушка, який став депутатом за списками Радикальної партії. Потім його з потрохами купив Оніщенко, і він зараз служить в олігархічній групі «Воля народу», служить владі. Хто замовник цієї провокації? Я думаю, неважко здогадатися. Ті, кому коле очі, наша позиція принципова, наша боротьба з корупцією. Тому я ще раз звертаюсь до президента Порошенка з вимогою надати громадянство українським патріотам, які захищають Україну. Вони не можуть повернутися додому в Росію чи в Будь ласка, 30 секунд. Вони не можуть повернутися ні в Росію, нікуди, бо там вони злочинці. Вони злочинці тому, що на відміну від багатьох, хто має українське громадянство, але зрадили країну, вони, іноземні громадяни, захищають Україну. Тому я прошу президента надавати громадянство не олігархам, а патріотам, іноземцям, які захищають Україну. А Юлі Толопі я бажаю добра, щастя, сімейної удачі і звертаюсь до патріотів. Не давайте використовувати себе в цинічних провокаціях політиків. Дякую. Дякую.